Образи на стінах та вишиті рушники – усе в кращих традиціях давньої української оселі. У цій хатині, що у селі Квасів, мешкає Ніна Тарасівна. Нині їй 86, та, здається, каже, ніби й не жила. А шлях був тернистий. З дитинства пам'ятає лише воєнну скруту. Ми бачили цю війну після війни, як було. У нас було четверо, і малі були, хотіли їсти, та й були бідні, а їсти не було так. З війни пам'ятає мало, адже була дитиною. Втім, у спогадах ділиться, яскраво закарбувався голод, і як часом, щоб врятуватися від смерті, останнє віддавали німцям. Їде вже німцям їсти, то кричать до нас, мали, іди, я дам супу з усталості. Він нам накидає і каже до нас, як я буду ввечері їхати, то будьте вдома. Як зостанеться, я вам ще дам. Це тримали у суворому секреті, щоб ніякий сусід не дізнався, бо за розголос могли вбити. Та деякі німці, каже, навпаки, приходили з продуктами і просили зварити так званої маминої картохлі. Інколи навіть частували консервами. Ми візьмемо такі мали котілочки, візьмемо і вже нам накидаємо, ми подякуємо йому. Нелегким було життя і за молоду. Левову частину життя жінка пропрацювала у колгоспі, ходила на так звану ланку. Треба було дочу вдома корову попасти, і два сини мала, треба б дітей поглядіти. Часом прийду з бураків з роботи, а вони бідні сидять на порозі і плачуть. А плакали, бо не могли відмикнути хати і були дуже голодні. А їжі особливо й не було. У Ніни Тарасівни чи не весь час займала господарка і праця в полі. Тож діти часто лишалися самі вдома. А тягнути мусила все на собі, бо чоловік любив перехилити чарку. В полі жінка працювала аж до пенсії, далі дякувала у сільській церкві. Хором керувала більше десятка років, аж поки не підвело здоров'я. Фізична праця наклала відбиток, і в Надії Тарасівни почали відмовляти ноги. Таке дитину життя, а нині... А нині не можу встати, права нога не йде. Для неї, яка усе життя була моторною і скрізь встигала, це справжня трагедія. Візьму сяку на цього возика і дві палки, і помаленьку собі заїду до села. Вже принесуть мені їсти. Ніна Тарасівна каже, хотіла для себе зовсім іншої старості. Для цього все життя гарувала в поті чола. Тепер, каже, мусить доживати віку безпомічною, через що часто плаче. Єдина розрада тепер, каже, спостерігати, як живуть діти та онуки. Вони ж бабці і доглядають та дбають про неї. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.